Телеведучому ж Савіку Шустеру, пам'ятаєте ви, очевидно, такого, не забороняли в'їзд в Україну. Про це журналістам з видання «Українська правда» повідомив, як вони кажуть, співрозмовник в правоохоронних органах. За інформацією їхніх джерел, стосовно Шустера, немає якихось застережень до органів, що уповноважені видавати заборони на в'їзд. А я нагадаю, що раніше інформацію про заборону в'їзду Савіку Шустеру до України почали активно поширювати в соціальних мережах.